Весна розпочнеться з гумору, адже наприкінці лютого на вас чекатимуть зірки Ліги сміху. Якщо ви готові сміятись над кращими жартами команд, слайдами, які ніколи не покажуть по телебаченню, та просто побачитися з улюбленими артистами, тоді до зустрічі у цирку. Адже саме там відбудеться концерт у межах всеукраїнського ювілейного туру. Гумористичний вечір відбудеться 25 лютого, початок 20:00.